всіх, хто зараз з нами. В ефірі підсумковий випуск новин. Спочатку коротко про головне. Лікарі у сільських місцевостях не встигають оформити декларації. В обласному краєзнавчому музеї відбулося свято дитини. У Тернополі репрезентували виставку художниці Олесі Гудими під назвою «Українська душа». Понад 3 тисячі тернополян долучилися до всеукраїнського забігу «Зелена миля». Оксана Юркевич, лікар сімейної медицини із села Великий Глибочок Тернопільського району, за 2,5 місяці уклала майже 400 декларацій із пацієнтами. Загалом заяви принесли 1500 осіб, але лікар каже, оформити їх не встигає. Чому така ситуація, з'ясовувала Марта Журавель. Ми знаходимося в амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Великий Глибочок. Майже усі мешканці населеного пункту уже подали заяви на укладення декларацій із сімейним лікарем. Дехто ще вагається. У вас не болить голова? Ні, нічого. 74-річна Ганна Олійник розповідає, хворіє на гіпертонію, тому амбулаторію відвідує майже кожного дня. Уклала. Працівники медичні наші працюють. День і ніч усердно, тут біля комп'ютера. Ну так, як та реформа, як мені пенсіонер, він не подобається. Якщо я колись пішла до лікаря, зразу мені, ну, що з людиною буває. А тут через сімейного, а тоді коли і що, то дуже тяжка реформа. Люди принесли близько 1500 ксерокопій своїх паспортних даних. Внесено є, ну, вже близько 400. Ну, це йде, робота йде поступово, звичайно, бо тому що це важко вносити всі дані одночасно, будучи на прийомі. Помічник лікаря допомагає, звичайно, все, але то все нехватка часу йде. Найбільше пацієнтів на прийом приходять вранці, розповідає медик Оксана Юркевич. За один день у селі вона обслуговує в середньому 25 людей. У вільний час заповнює декларації. Нам спочатку було важко, бо поки то все наб'єш. Обідню пору зустріти людей у амбулаторії важко, тож ми підемо у село, аби дізнатися, як люди ставляться до нововведення щодо підписання декларацій із сімейними лікарями. Чи вже підписали декларацію своїм сімейним лікарем? Як ставитись до такого нововведення? Навіть не знаю, що я маю сказати. Підписала декларацію свою, та його, як вона називається, Оксана Петрівна. Не знаю, чи то буде добре, чи буде зле, поняття я не маю, але те, що в нас медицина занепадає, то точно. Звичайно, подавали, все нормально, у нас там все подобається, все нормально поки що. У нас тут тільки 2 лікарі, в нас обирати, ми просто їх знаємо, розумієте, ми обираємо собі, до кого хотіли, до того йшли. Знаємо лікарів, знаємо їхні можливості. Я не знаю, треба ставитися з обережністю, бо... Знаю. Обрали, ми вже оприділилися. Ну, я бачу поки що позитив. Поки що негативу не бачу. А як вже буду бачити негатив, то висловлю. А в чому позитив? Ну, перш за все, що є можливість безкоштовні ліки для батьків. Ну, а далі буду бачити. Марта Журваль, Оксана Галіяш. Новини. Впродовж дня в області сталося 3 пожежі. У Монастириському та Гусятинському районах горіла суха трава. У Заліщицькому районі спалахнуло стихійне сміттєзвалище. Пожежі ліквідували, жертв немає. Про це нам повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Десять років тому сім'я Тетяни та Вадима Родіонових з Тернополя взяла із сиротинця 2 прийомних дітей. Хлопчикові тоді виповнилося 7 років, його сестричці – лише 4. Як склалася доля дітей, дізнавалась наша кореспондентка Любов Гадомська. Мама Тетяна Родіонова розповідає, коли вперше з чоловіком побачили Іванка та Любу, зрозуміли – ці діти – частинка їхньої майбутньої родини. Якась така любов до цих дітей, знаєте, якась просто притягнула нас один до одного. Ми брали їх на Пасху. Через 3 дні ми вже розуміли, що треба збирати документи і забирати тих діток. Ну, нас вибрали просто. Люба підійшла, сіла мені на коліна, починала відганяти інших дітей. Ваня почала: «Ви хочете нас забрати, ви хочете нас всиновити, забрати». Відтоді минуло 10 років. Іван після закінчення 9 класу вступив до музичного училища імені Соломії Крушельницької. Цього року закінчив 2-й курс відділення хорового диригування.
Люба – школярка. З дітьми ми зустрілися у стінах їхньої школи. Іван одразу повів нас до зали, де відбувалися показові виступи вихованців обласної школи мистецтв. Мій перший музичний інструмент – це було фортепіано. З 5 класу я ще хотів спробувати на флейті, і я рік грав на флейті. Але потім все-таки вирішив на фортепіано. З 5 класу я вибрав відділ хорове диригування і закінчив школу мистецтв по хоровому диригуванні. Грою на фортепіано хлопець уже встиг відзначитися не на одному конкурсі. Я два рази їздив в Київ на конкурс-фестиваль «Щасливі долоні». Там я два рази їздив і два рази отримав перше місце і гран-прі. Також у 2015 році їздив на обласний конкурс піаністів. І там я, це по всій області Тернопільській, там я зайняв шосте місце. Іванова перша вчителька Тетяна Дардан розповідає, хлопець завжди вирізнявся з-поміж інших своєю наполегливістю. Іван прийшов до мене в третій клас, в третьому класі. Перше враження було таке, прийшов ангелок до мене. Такий вихований, стриманий. Я думаю, це перше враження, потім він мені покаже. Аж ні. Пройшов тиждень, другий. А він такий цікавий, повірите, у всьому допомагав, все старався робити. Пройшло 2 роки, і мені було дуже шкода з ним розлучатися, бо в нього були надзвичайні здібності і наполегливість. Не відстає від старшого брата і восьмикласниця Люба. Дівчинка має здібності до малювання. З художньою творчістю хоче пов'язати майбутнє. Я хочу стати дизайнером, поступити в училище на дизайнера, теж малювати і стати художницею. Педагог школи Наталія Домбровська розповідає, Люба не просто творча особистість, її душевність вражає. Коли ми закінчували 4-й клас, я ніколи не забуду. Приходить моя Люба і несе конверт для грошей. Я відкриваю конвертик. А у конверті написано «Ви мені були як мама». Понад усе, дівчинка боїться втратити родину та почуватися непотрібною. Я хочу постійно, щоб відчувати батьківську підтримку і щоб завжди були чиєсь любов. Мама Люби та Іванка каже, аби зробити дітей щасливими, потрібно зовсім небагато. Головне – любов, довіра. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. В обласному краєзнавчому музеї відбулось свято дитини. У ньому взяли участь майже 150 дітей різних вікових категорій. Учасники свята власноруч ліпили іграшки, плели українські віночки, проводили палеонтологічні розкопки, пізнавали стародавню історію. Як це було, бачила наша кореспондентка Любов Гадомська. В обласному краєзнавчому музеї гамірно та весело. Діти з нетерпінням очікують початку мистецького свята, яке для них підготували місцеві краєзнавці. Учасники свята не приховують емоцій. Я прийшла сюди, тому що мене дуже зацікавило, а що буде в краєзнавчому музеї на День захисту дитини? Я не помилився, тут досить цікаво. Я тільки що дивився, як пресували давнину, і мене це дуже зацікавило. Дуже цікавий метод, я навіть не знаю, що так можна. Я прийшов зі своїми друзями підтримати дітей, які обмежені в можливостях. Ми в пласті і ми допомагаємо, ми були якби волонтери. Ми з ними будемо знайомитися, ми будемо з ними спілкуватися. Нарешті свято розпочалося і діти взялися до справи. Дівчатка, а чим ви займаєтеся? Що ви тут робите? Ліпимо. Я люблю касочки колобок. Буду ліпити колобка.
Будь ласка, пензлик, гумку. Можете використовувати в своїх палеонтологічних дослідженнях. А зараз розкоплюю. Займаюся розкопками. А ти, може, мрієш бути археологом чи як? Ні, я мрію бути конструктором. Хотів дізнатися, чи є монстри. Пізнавати історію, практикуватися у стародавніх і сучасних ремеслах дітям допомагали краєзнавці музею. Це морська лілія. Але якщо ви думаєте, що морська лілія – це квіточка, то це зовсім не так правильно, ти все знаєш. Квіточка, це є тварина. Вона жила дуже-дуже давно, 400 мільйонів років тому. Я показую, як прасували наші бабусі і прабабусі за допомогою рубеля і качалки. У нас є представлені праски, які побутували у кінці 19-20 століття, але їх могли дозволити собі багаті верстви населення. А вже бідніші прасували за допомогою рубеля і качалки. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. А тим часом на центральній площі Тернополя діти разом із батьками взяли участь у наукових дослідах та в майстер-класах, які організував Карітас. Детальніше про це у репортажі Богдана Буденчука. На театральному майдані діти створюють роботи з кольорової манки, дивляться наукові досліди та розписують пряники. Зараз разом з нами ви зробите малюнок. Візерунок будь-який. Тобто ми, в принципі, думали, що це були смайлики, але вже що... Витягніш мені порошок. Що вже у вас вийде, тобто то вже ваша фантазія. Отож, для початку насипаємо глазур, яка є на даний час суха-суха-суха. Розводимо її водою. І береш чорний колір, малюєш очі або візерунок, який тобі до вподоби. Я попробую. Я хочу теж зробити. Я сьогодні зробила п'яник смайлік. Мені дали печеньку, потім дали шовцю фасоль. І я розмалювала шовцю фасоль. Зараз поїли. А буде третій буде репутик. Що, бачиш, виділяється? Водяна пара. А чому? Ми кидаємо у воду сухий лік. Бачу, відбувається реакція. Мені дуже було цікаво, і там воно зробилося, що там дим робився і робився. Я малюю метелика. Для цього я використовую синій колір, рожевий, зелений, жовтий і оранжевий. Я робила цю листику для бабусі. Я брала метелик, клей, ленточки. Сьогодні 1 червня – День захисту дітей, і мобільна робота в Україні «Карітас Тернопіль» і «Карітас Україна» організовує свято для дітей, де вони можуть як навчатися, так і розважатися. У нас є різноманітні локації, де є майстер-класи по розпису пряників, по виготовленню відкриток, наукові пікніки. У нас приєднався педагогічний університет, кафедра практичної психології, ось, і вони також проводять різноманітні майстер-класи і заняття дітей. Спільне проведення дозвілля є надзвичайно важливим для дітей, для батьків, налагодження контакту. Батьки присвячують час дітям, оскільки в нашому такому досить швидкому світі часу для дітей досить є насправді мало. Ось. А це можливість поспілкуватися як батьків з дітьми, так і дітей з батьками. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Новини. «Українська душа» – виставку тернопільської художниці Олесі Гудими із такою назвою репрезентували у Тернополі. 43 полотна, які вдалося зібрати – творчий підсумок художниці за 8 років. Зазначу, у творчому доробку Олесі Гудими близько тисячі картин. Виставка «Українська душа» складається із трьох серій – «Ангели миру для України», «Українська Мадонна» та «Квіти». Це роботи, які художниці Олесі Гудимі вдалося зібрати. Більшість її картин знаходяться у приватних колекціях в різних країнах світу. Свою творчість мисткиня називає інтуїтивним живописом.
найбільше я люблю працювати в абстракціонізмі, так? В такому напрямку, як абстракціонізм, але мій улюблений стиль художній називається техніка, називається імпасто. Тобто дуже багато нашарування різних фарб. Сфумато також це і нашарування фарб. І кожна картина там може малюватися 8 місяців, 7. Це дуже так, по-російськи це називається лісировка, по-українськи це нашарування таке тонесеньке. Ніколи не бачила вживу, лише те, що в неї знаходилося в будинку, це було дуже багато років тому. І я задоволена, мені дуже подобається техніка і картини, я хочу їх всіх до себе додому. Я вже декілька років слідкую за творчістю Олесі. Чисто випадково познайомилася в інтернеті, сподобалися дуже її картини, захоплені. Яскраві, теплі. Радісні. Дай Боже її так само продовжувати в тому дусі і примножувати ту свою творчість. Дуже приємно, що є, появляються такі самородки. Зайшли, ми почули хорошу музику і давно мріяли потрапити в художній музей. Цікаво, бо потрапили на виставку на яких зображені квіти. Я думаю, кожна дівчина, жінка любить квіти. І дуже цікаво. Мені також дуже сподобалося. Яскраво, тепло, емоційно. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. І далі до новин спорту. Понад 3 тисячі тернопільських студентів і викладачів економічного університету долучились до всеукраїнського забігу «Зелена миля». Він стартував в обласному центрі від Надставної церкви об 11 годині. Зазначу, таку акцію започаткували у Тернополі 5 років тому. Тоді вона називалась «Університетська студентська миля». Цьогоріч забіг вперше проводять по всій Україні одночасно. Учасники забігу готуються до старту біля Надставної церкви Тернополя. Трошки хвилююся, чи взагалі зможу подолати таку дистанцію, адже вперше біжу, але думаю, разом ми не зможемо все. Хочу прибігти першу. Не хвилююся, я впевнена. Попробуємо. Перший курс все-таки цікаво. Такого ще не було. Викладач Андрій Гірняк також долучився до «Зеленої милі». Максимально відчути адреналін, драйв і повернутися у молодість, стати разом, поконкурувати не тільки в науковій сфері, але і фізично з сучасною молоддю. Зараз учасники забігу прямують вулицею Руська до головного корпусу економічного університету. Першим перетнув фінішну позначку канадієць Ніколас Знак. Приїхав до Тернополя на конференцію і вирішив долучитись до забігу. Бути переможцем – це бути тут, бути в Україні, бути разом з вами. Я дуже сподіваюся, що в найближчому часі тут будуть студенти зі всієї України, і в тому числі зі Сходу. У мене тільки приємні враження від перебування тут. У Тернополі завершився легкоатлетичний забіг «Зелена миля». Це всеукраїнська акція навчальних закладів, участь у яких беруть і студенти, і викладачі. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини. І на сьогодні у мене все. Я бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра. Побачимось.